Здравствуйте, дорогі зрителі! Я продовжую знайомити вас з життям пацанок після проекту, і сьогодні в мене незвичне відео на тему Перше побачення Юлії Чигринець і Пітера Пена. Чому так? Юля неодноразово заявляла, що дворецьк школи леді, який має псевдонім Пітер Пен, ще ні разу не запросив її на побачення. Тому давайте йому допоможемо, організуємо флешмоб. Хто бажає, щоб вони сходили на перше побачення, напишіть у коментарях під цим відео таку фразу Пітер Пен запроси Юлю на побачення. Або щось подібне. Він прочитає і обов'язково дізнається. Я розумію, що може не зовсім тактично змушувати людину йти на побачення, але ж Юля в нього так закохана. Ну як можна не закохатися у відповідь у таку дитячу наївність? Тому пишемо у коментарях Пітер Пен запроси Юлю на побачення. Жду от вас пальчики вверх і до нових зустрічей.